нові повідомлення з приводу ситуації в Росії. Наразі повідомляють, що у Москві скасовані усі масові заходи, які планувалися. Нагадаємо, що напередодні, на тлі того, як відбувався такий ось скандал, так би мовити, від між Пригожиним та Міноборони РФ, на телеграм-каналі Кремля, власне, з'явилося відео привітання Путіна із Днем молоді. Тож, ймовірно, таки у столиці Росії готувалися до свята, до масових гулянь, але наразі заходи заявляють, що заходи усі масові скасовані. Але мені здається, що усі заходи масові лише розпочинаються у столиці країни-терористки. Ну і тим часом знову ж таки повідомляють, що попри те, що у Кремлі заявляли, нібито Путін о 9:00 виступить із терміновою заявою, бачимо, що наразі майже 9:30, але так відеозвернення ніхто й не опублікував. І РОЗМІ повідомляють, що у Кремлі таки паніка, ніхто не може зв'язатися із російським диктатором. Зв'язок наразі втрачено, ну, принаймні так повідомляють місцеві телеграм-канали. Ну, от, власне, таку інформацію наразі маємо. І знову ж таки повідомляють, що у Москві великі колони комунальних вантажівок, ними перекриватимуть траси для ускладнення пересування Вагнера, і в той же час колона ПВК продовжує рух таки в сторону Москви. Так.